Насправді це жалюгідне явище, яке ми бачимо під стінами Львівської міської ради, що зараз відбувається. Міський голова Львова себе оточив, можна сказати, приватною охороною. І буває на засіданнях і Нацполіція, як зараз бачили. І це таке, як він грається, можливо, в демократію. Перший раз от колеги депутати, якраз зараз Валерій Веремчук говорив, що була година запитань депутатів, ну, тому що городяни не можуть спитатися нічого в мера Львова. Він ховається, виходить так, що ховається від своїх виборців. І хочу ще зауважити, така тенденція, що ви самі бачите і знаєте, що міський голова в нас вже 15-й рік, здається, і з кожним роком все більше і більше спротив людей, і запитання людей виникають до міського голови, і він все більше себе від людей відгороджує різноманітними методами, і рамками, і різноманітною охороною. І коли зараз депутати до нього задавали питання, що вони зараз підняли якраз в студії цю розмову, то на всі питання, практично, які конкретні задавали народні обранці, депутати, які, то люди не можуть запитати з нього, пересічні громадяни, то ні одної конкретної відповіді не було. Чим що це за період, за півроку, фактично, що депутати, представники громади, теоретично мали можливість запитатися в мера Львова, задати якісь питання і по господарці, і по планах, які будуть в майбутньому місті. Отже, більше як півроку, в нього почався десь півроку назад наступ на Київ, потім був період відступу з Києва. У той період його ні львів'яни, ні депутати практично не бачили. В ручному режимі збирались деколи сесії, на яких він не був присутній. Він якраз то відступав, то наступав. І от перший раз ми його побачили за такий період часу і задавали якісь питання, на які він практично завжди жартував або розказував, як зараз колега говорив, що все буде добре, все буде гаразд. Я вже повернувся, я вже відступив, я з вами. Все ми налагодимо, все зробимо. Буде добре.